У Королівці відбувся фінал чемпіонату України з футболу серед ветеранів. Організатори турніру – представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Третіми стали спортсмени із Полтави, друге місце вибороли одесити, а перемогу здобула команда з Прикарпаття. Коломиї завжди сприяють тому, щоб футбол розвивати, і проводяться тут у нас завжди турніри. Сюди приїжджає дуже багато футболістів з різних областей. Ми завжди раді приймати різного віку футболістів і проводити турніри. Завжди, коли ветерани приходять і грають в футбол, це дуже цікаво, це надихає молоде покоління. Ветерани показують приклад, як можна в будь-якому віці продовжувати свою спортивну кар'єру. Це є приклад для нашого юного покоління, яке бачить, що такі дорослі дядьки грають в футбол. Географія спортивна розширюється з кожним турніром все більше і більше. Ми зараз маємо команди з Полтави, з Одеси, з Черкас. І дуже приємно, що люди в таких великих міст будуть знати, що є таке маленьке село Королівка в Коломийській громаді, яке має достойний стадіон, достойний спортивний комплекс, що могли приймати змагання такого рівня.